танці, співи та вітання. Так минулого місяця відсвяткували відкриття дитячого соціально-реабілітаційного центру «Затишок». Його облаштовували благодійники в Пилипці, хоча й викупили це приміщення під комерцію. Нині тут проживають абсолютно безкоштовно діти. Планували тут на Бержаві будувати гірськолижний курорт. Ось для цього було вкладено багато інвестицій і багато роботи зроблено. Але почалась війна і плани трошки змінилися. Так, ми вирішили допомагати нашій державі і створили це дитяче містечко для допомоги тим, хто цього потребує. Вже з моменту відкриття ми прийняли ще 50 дітей з Донецької області, і до нас постійно приходять запити і листи з проханням прийняти евакуйовані заклади. Гліб, один із перших жителів Затишку, проживає тут разом з бабусею та сестрою Гретою. Розповідає, як проходять будні у новому домі. У мене друзі Саша, ще один Саша, Влад. Я з ними граю у Лего. Пограли, час і прибирати. Ну що, хлопці, збираємось то, що це ж час на обід. У кожного тут свої обов'язки. Вихователі Слов'янського центру реабілітації дітей займаються з дітками арт-терапією. Заспокоює дітей, коли вони такі збуджені, мілка моторика, діти не чують ні вибухів, а вони чули діти, тому що зі Слов'янська вони починали евакуюватися, і там були сирени, і в Києві діти були. Ну, зараз вони тут, всі довольні, всі щасливі, дуже все уютно, комфортно. А от пані Марина організувала для малечі гурток танців. Дівчатка, вставайте, будь ласка, станцюємо танці та танці. Шукуйтесь посередині стоїть Віка, справа Софія. Є тут і власний медпункт. Ми тут надаємо першу медичну допомогу діточкам, котрі травмувалися, в котрих отруєння. Ліки, дезінфектори, все-все в нас є лейкопластири. Нещодавно силами партнерів з Німеччини у закладі з'явився і комп'ютерний клас, харчування, гуртки. Все це благодійники облаштували власним коштом. Окрім того, забезпечили й робочими місцями понад 500 жителів громади. Працевлаштували й своїх жителів. Пані Світлана тут займається пранням. Ви чистенькі, охайні дітки. Все є. І порошки є, все є в нас. Нічого, все добре. Ми ні в чому не нуждаємося, все в нас є. І житло, і їжа, і одежа, все є. А от пан Сергій працює охоронцем. Розповідає, як опинився у Затишку. Це я роблю охоронцем дитячим будинку. Тоді, щоб діточок ніхто не ображав. Фахівці займаються вихованням. Ми приїхали з Бахмута. У нас там зараз пекло страшне, вже нема нашого будинку, і села немає. Ми тут живемо, це наша родина, все. Без України. Нині тут проживає понад 50 дітей. Це і дітвора з закладів інтернатного типу, і діти внутрішньопереміщених осіб, що опинилися у складних життєвих обставинах. Заклад розрахований на 60 діточок, наразі у нас 57. Власне, з моменту відкриття деякі заклади від'їхали. Наразі до нас приїхало ще 50 діток з зони бойових дій. І наш бюджет, на жаль, нам не... Ні. Це значно перевищує наш бюджет. Ну, ми стараємося, як можемо, їх всім забезпечити, тому що потрібно не тільки їх поселити, нагодувати. Їх ще потрібно розвивати, їх кожного треба відправити до школи. Тому справляємось поки що як можемо і будемо не проти, якщо знайдуться благодійники, які би нам допомагали. У планах керівників центру розпочати роботу кухні, обмебелювати ще кілька кімнат. Щиро вірять, що зможуть забезпечити своїх підопічних всім необхідним і надалі.